На міжнародній трасі М-12 старий Тернопіль-Кропивницький 100 хмельницьких підприємців ходили пішохідним переходом. Через кожні 10 хвилин його звільняють, аби на 5 хвилин відновити рух транспорту, каже підприємець Анатолій Герасим. При веденні реєстраторів розрахункових операцій доведеться згортати бізнес, додає чоловік. Буде малий середній бізнес вбитий, і ми зобов'язані будемо уїхати за кордон на заробітки. Нам тут роботи не буде. Для ведення реєстраторів розрахункових операцій потрібна законодавча база, каже підприємниця Лариса Конончук. З 1 січня усім підприємцям більшості 90% вводиться РРО, це реєстратор розрахункових операцій, фіскальний, для того, щоб повністю контролювати всі рухи, всі розрахунки і так далі. Не готові закони, немає митниці, яка би давала прозоре, якесь зрозуміле, як ті товари мають попадати на територію України, які документи мають видаватися і як це має все програмуватись. Немає програми, що робити людям з залишками, які є на усіх торгових центрах, на ринках. Нема механізму, ніхто людям не пояснює. Водій Сергій підприємців підтримує, хоча сам у заторі простояв майже 10 хвилин. Я сам хочу працювати і повністю підтримую людей, тому що обмеження мають бути в межах розумного. Обмеження і на рахунок касових апаратів, і на рахунок карантину, воно все збирається докупи, і тому люди виходять на такі акції. А без цих акцій ніхто не дослухається. Якщо вимоги підприємців не будуть почуті, подібні акції відбудуться всією Україною, каже співорганізаторка українського громадського руху підприємців Тетяна Слащук. Якщо нас не почують, ми перекриємо одночасно дороги по всій Україні, і це буде не часова акція, а більш довга і довготривала. Крім того, ми збираємося їхати в Київ 16 числа, і ми там будемо стояти до побіди. За словами начальника управління превентивної діяльності головного управління національної поліції в Хмельницькій області Геннадія Сибіги, акція відбулася без порушень. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.